Коли приходили з МП, їм, значить, не вказували, на що збирається підпис. Тобто говорили, що це за цю церкву, щоб не закрили однім. Другим насова мова була, щоб служити старослов'янською. Вони не пояснювали людям, вони говорили тільки те, щоб насово, ну, так, людину вводили в оману і насово, і неправдиво таким чином насово, от, взагалі. Люди ті, що записувалися, вони відмовлялись від підписів тих і писались до нас. Є проти. Єпископ Рівненський, Острозький і Ларіон, поки він не затвердить нам цей документ, ми не маємо права йти в церкву, вимагати ключі, відкривати і там молитись. Є така процедура згідно закону, не треба ламати замки, не рвати собі рубашку. От, то ніхто до цього не закликає. Ну, я просто кажу, як треба зробити. Все повинно бути згідно чинного законодавства. Там тільки одна є конфесія, тому я там віснування конфесії, і ключі у мене. Моя конфесія. І ніхто не має мені права її закрити, кроме мене. Відкрити і закрити. Для того, щоб закрити церкву, то треба, щоб було прислано через суд і була виконавча служба, яка могла закрити і від мене ключі віддати.